більше 700 найменувань клінічних досліджень. І все в одному місці. Клінічно-діагностичній лабораторії Medicom Кривбас використовують сучасне обладнання світового рівня якості виробництва США, Англії, Німеччини, Фінляндії та Японії. Вся апаратура закритого типу системи, що повністю виключає людський фактор. Все анализы выполняются непосредственно здесь, на месте. В то же время, что ускоряет выдачу анализа, уменьшает срок транспортировки, и это является высоким качеством и достоверностью самих результатов. Но мы делаем такие анализы, как общеклинические, гематологические, гемостазиологические, биохимические, микроскопические, цитологические, бактериоскопические, иммунохимические, что сейчас популярно. Ну и, конечно, у нас иммунохимилюминесцентные анализы выполняются. Это более качественно, чувствительно. Это один новых витков исследований, что, еще раз говорю, утверждает высокое качество, специфичность и точность. Особливим приводом для гордощів лікувально-діагностичного центру Medicom Кривбас є наявність сучасного апарату МРТ марки Siemens нового покоління. Він єдиний в своєму роді в нашому місті, адже на ній встановлена система TIM and DOT. Аналогічну апаратуру використовують в клініках Харкова та Одеси. Під час застосування МРТ лікар може оцінити стан пацієнта, стан джерела патології та здійснювати контроль за лікуванням. Це система, яка дозволяє робити сложное обследование с максимальной скоростью, но с более высоким разрешением. Сама мощность аппарата 1,5 Тесла, то есть это достаточно немало, это золотой стандарт Европы. Но за счет вот этой вот системы установленной мы имеем возможность делать обследование достаточно обширных зон, достаточно обширных размеров за одно обследование. К примеру, на аппаратах, где обычные технологии стоят, обследование одной только брюшной полости идет 40 минут, то на этом аппарате мы можем сделать брюшную полость вместе с малым тазом плюс контрастное усиление этих двух зон за точно такой же промежуток времени. Операційний блок серця хірургічного відділення лікувально-діагностичного центру Medicom Кривбас. В своїй професійній діяльності лікарі використовують сучасне медичне обладнання, нову лапароскопічну стійку, а також наркозно-дихальну станцію. Щомісяці тут планують здійснювати до 50 операцій різного рівня складності. Для цього тут є всі необхідні умови. В нашому відділенні ми проводимо широкий спектр операций на органах брюшной полости. Мы успешно занимаемся лечением лапароскопическим методом патологии, такой как грыжи передней брюшной стенки, различные локализации, грыжи пищеводного отверстия, диафрагмы, патология желчного пузыря, желчекаменная болезнь и полипы. Лечение патологии червеобразного отростка. На базе нашего отделения выполняются операции проктологического направления, то есть это и хирургическое лечение геморроя, трещин, хронического парапроктита и острого парапроктита. Головна цінність лікувально-діагностичного центру Medicom Кривбас – це досвідчений персонал. Тут працює 580 висококваліфікованих фахівців, які постійно підвищують свій рівень майстерності. З дня свого заснування у 2004 році лікувально-діагностичний центр Medicom Кривбас щорічно надає допомогу більш ніж 120 тисячам мешканців міста. В центрі пацієнти можуть скористатися широким спектром послуг з діагностики, профілактики та лікування щонайменше в 40 напрямках. Medicom Кривбас – это сеть медицинских учреждений, которые объединяют в своем составе 6 поликлиник, направление неотложной помощи, собственную мощную лабораторию. Это детская поликлиника, это современное хирургическое отделение и это отделение магнитно-резонансной томографии. То есть это тот комплекс, который сегодня и отличает нас выгодно от наших коллег тем, что мы оказываем полноценный медицинский сервис от диагностики до хирургического вмешательства в одном месте с соответствующим уровнем сервиса. До складу лікувально-діагностичного центру Medicom Кривбас входять 6 структурних підрозділів. Це 2 повноцінних центри на Сонячному та по вулиці Пушкіна 13О, де надають медичні послуги з діагностики, профілактики та лікування, як дорослих, так і дітей. Ще 4 відокремлених відділення для зручності працівників Інгулецького, Південного, Центрального та Північного ГЗК розташовані на території цих підприємств.